Ми збирались декілька раз з колегами народними депутатами України, як будувати дорогу. І я дуже дякую за те, що ми з вами знайшли спільне порозуміння щодо того, яку дорогу будувати і не допустити і як розкрадання бюджетних коштів, так і розмазування цих бюджетних коштів по тарілці, щоб тисячу ям збудували, а в результаті толку ніякого від реальної дороги не було. В бюджеті ми передбачили спільно з вами 700 мільйонів гривень на будівництво доріг в Західному регіоні. Рішення прийнято наступне – побудувати одну нормальну людську дорогу від Львова до Франківська через Бібірку. Це було спільне рішення. Тепер, там є маса на це. Кажуть фахівці, що 700 мільйонів їм треба, але знаючи, як у нас в Україні будують дороги, то я думаю, що їм і 550 вистачить. Ми хочемо зекономити кошти при будівництві цієї дороги, і міністр вам скаже, яким чином ми це будемо робити, тому що ми вже зараз наймаємо сервеєрів, тобто іноземних інспекторів, які здатні перевірити якість робіт, кількість робіт і ціну робіт. Тому що, як правило, у нас на дорогах всі стають, якщо не мільярдерами, то мільйонерами. Далі, близько 200 мільйонів гривень ми відправимо на ремонт доріг по іншим територіям Західної України, як ми домовлялися з шановними колегами народними депутатами. Зразу вам кажу відверто, що ми не можемо вирішити всі питання зразу. Частина коштів, там порядка 60 мільйонів євро, залишається від кредиту Європейського банку розвитку і реконструкції, як економія з-за курсової різниці. Ми з ЄБРР переговоримо, і міністр веде ці перемовини, щоб відправити ці кошти на будівництво дороги, як ми з вами говорили, до Рахова. Тобто, в принципі, комплексний план є, і я просив би, щоб міністр інфраструктури дуже коротко сказав, що ми робимо, перше, з «Укравтодором», тому що ми пішли по реформуванню «Укравтодору», і друге, дуже оперативно, як у нас зараз відбувається ситуація по ремонту доріг, тому що ми видали вже 1 мільярд гривень на ремонт доріг по всій країні, і коли ми завершимо ремонт доріг по Західній Україні.